Итак, рады всех вас вітати на нашем сегодняшнем семинаре, нашем сегодняшнем занятии. Я, по-перше, расскажу, каким чином діяти пересічним громадянам в умовах раптового обстрілу, в умовах можливих артилерійських обстрілів, в умовах опинення в завалах і можливо, надання першої допомоги собі або поруч людям, які знаходяться поруч. Ну, по-перше, головний меседж будь-якого заходу – це не панікувати. Якщо ви потрапили під раптовий артилерійський обстріл, то перше, що треба робити – це не панікувати. І відразу падати на землю. Причому прикривши руки або руками, або якимись предметами, які у вас є. Наприклад, сумки, прикрити голову. Нікуди ми не біжимо, ми залишаємо це на тому місці, де нас цей артобстріл зустрів. Після першого, умовно кажучи, прильоту, ми повинні зорієнтуватись, озирнутись і зафіксувати якісь більш безпечне місце. Це канава, пішохідний перехід, можливо, десь буде станція метро, якщо повезе. Якщо повезе, поруч буде укриття. Тобто будь-яке заглиблене місце, яке знаходиться нижче рівня землі. Чому? Осколки, уламки і снаряди, які потрапляють в землю і так далі, вони розлітаються в усі боки, в тому числі вгору, в боки і так далі. Вниз вони не летять. Тому ми повинні бути якомога нижче рівня землі, намагатись бути. Як тільки ми знайшли таке місце, треба швиденько між цими вибухами, скажімо так, пострілами, перебіжками невеличкими перебігти, все занижене місце і сховатися там. Не можна, не потрібно, скажімо так, ховатися і не можна ховатися під вантажними автомобілями, під в районі біля будинків і так далі. Чому? Тому що потрапляючи в будинок, снаряд руйнує скло, яке летить вниз, і таким чином ми можемо бути поранені. Так само, знаходячись під автомобілем, який несе з собою підвищену небезпеку, сам собою, враховуючи наявність паливно-мастильних матеріалів, горючих матеріалів, горючих рідин, при потраплянні снаряду в даний об'єкт, він також нам принесе лише шкоду, а ніяким чином не допоможе. Тому візуально те, що це якийсь великий об'єкт, і він нас захистить, це дуже обманчиво. Тому на це не треба звертати увагу. Треба відходити від автомобілів, від будівель на 30-50 метрів і використовувати якісь заглиблені місця. Якщо ми знаходимося в транспорті, в громадському транспорті або у власному автомобілі, будь-якому, громадський транспорт, водії громадських транспортів знають, що їм робити, вони негайно зупиняють тролейбус, автобус і так далі, відкривають двері і просять людей всіх вийти назовні. Всі люди повинні вийти назовні. Якщо ми є за кермом власного автомобіля, то ми так само не намагатись ні в якому разі втекти від обстрілу, обігнати той снаряд і так далі. Ми не знаємо, куди прилетіть далі. Якщо перед вами стався вибух або за вами стався вибух, ви повинні звернути на узбіччя або до бордюру, зупинити негайно автомобіль і вийти з автомобіля. Чому? Тому що якщо, не дай Боже, навіть у вас в автомобіль не потрапить снаряд, але уламками у вас може бути травмовано, автомобіль далі продовжить свій рух і нанесе шкоду як вам, так і іншим оточуючим, може нанести велику шкоду. Тому негайно ми зупиняємо автомобіль, виходимо з нього і виконуємо ті функції, про які я тільки що казав. Знаходимо якесь заглиблене місце і ховаємось там, перечікуємо там обстріл. Лише потім ми можемо повертатися і здійснювати заходи до переміщення. Але в ідеальних умовах, ще раз кажу, при отриманні сигналу повітряної тривоги, треба у нас спуститись в сховище. Ми зараз розглянули питання раптового обстрілу, коли ми перебували на вулиці, для Харкова це характерно, ще не було оголошено сигнал повітряної тривоги, а вже сталися прильоти. На жаль, ми знаходимося дуже близько до нашого північного східного сусіда, і системи не встигають відпрацювати, зафіксувати ці виліт, особливо, якщо це вилити з артилерії. На сьогоднішній день з артилерії пострілів, на щастя, по місту Харків вже не відбувається, відбуваються вже ракетні обстріли.
І у випадку отримання сигналу про повітряну тривогу, в ідеалі треба рухатись в укриття. Розуміємо, да, що не завжди такі умови можуть бути. Да? Ми можемо знаходитись, де укриття поруч немає. Але рухаючись на роботу, рухаючись в магазин, я б радив заздалегідь визначити з цими місцями, де є укриття. Вони позначені, да? Надписом «укриття». Як укриття недоцільно використовувати підвали панельних будинків, житлових будинків, да? Або будь-які інші підвали, які мають один вхід. Це, скажімо так, небезпечно. І якості укриттів цілком якісно підходить. Це станції метрополітену, підземні переходи. Опять же, ті зараз зупинки зараз влаштовані безпечно, да, громадського транспорту, залізобетонних конструкцій. От такі от споруди, да, досить ефективно, якісно виконують свої функції і відіграють як в якості укриття. Якщо ж ми знаходимося вдома, да, і укриття у нас десь далеко і так далі, тобто немає можливості нас рухатись, да, тут би я радив дотримуватись всім вам відомого, я так думаю, правила двох стін. Причому це не обов'язково повинні бути, да, якісь капітальні стіни і так далі. Це просто повинні бути дві стіни. Ну, на слайді ви бачите. Да, це перша стіна може бути з вікном, да, а друга вже глуха стіна там з дверима і так далі. І от на цьому слайді показані безпечні місця. Ну, це, наприклад, такої типової трикімнатної квартири. Да, тобто це найчастіше тамбур або коридор. Причому, да, якщо ви можете звернути увагу на слайд, намальована тривожна валіза. От в цьому місці, в саме в безпечному місці, я б радив всім тримати тривожну валізу. Її склад я далі розкажу і так далі. Тобто саме в цьому, не біля ліжка, не в якомусь іншому місці, а якомога ближче до входу, до виходу, точніше, з вашого помешкання. І у разі сповіщення, да, про повітряну тривогу знаходить саме в цих місцях. Що дає дві стіни нам дає? Да, то у разі потрапляння снаряду, ракети десь поруч з вашим будинком або в будинок, да, тобто ці уламки не пробувають, точніше, можуть пробити одну стіну, або раз бувають шутки, да, другу стіну зачастую не застряють, і другу стіну вони не пробувають. Звичайно, 100% панацеї, да, немає від ракети. Якщо ракета прямим потраплянням потрапить у безпосередньо, да, у ваш будинок, то, ну, шансів, на жаль, небагато. Але ймовірність такого кроку теж досить низька. Да? Тобто, як ми з вами бачимо, вже аналізуючи, да, дії агресора, найчастіше спрямовуються ракети на об'єкти критичної інфраструктури, енергооб'єкти і так далі. Відповідно, якщо ви знаходитесь, ваше помешкання знаходиться з таким об'єктом поруч, я б радив тимчасово змінити, да, місце проживання своє. Ну, ближче там до друзів переїхати, до родичів близьких і так далі. Да, якщо ТЕЦ там поїзд розташована в безпосередній близькості і так далі. Тому що ймовірність потрапляння, там відхилення цієї ракети складає близько 300 метрів. Да, і якщо від ТЕЦ ракета впаде збоку на 300 метрів, да, там ваш будинок, то це більш небезпечно. Якщо такої можливості немає, то хоча б влаштувати, да, собі спальні місця в безпечних місцях, да, коридор, тамбур і так далі, або з боку протилежного тому, який виходить на ці ТЕЦ, енергооб'єкти та інші об'єкти критичної інфраструктури. Що стосується тривожної валізи, вона не повинна бути дуже важкою, великою і так далі. Але там повинні бути речі первинної необхідності. Перш за все, це повинна бути вода. Невелика кількість, баклажка води, да, щоб ви могли попити і так далі. Тому що стрес і так далі, треба буде попити, зняти стрес. І якщо далі перейдемо опинитись в завалі, так само вам знадобиться вода. Засоби для зупинки кровотечі. Да, ну, класичні турніки. Видно, да, як зараз показують, чи не видно? Ми бачимо тільки тривожна валіза, перелик. Ага, тільки перелік. Да. Ну, я потім, коли камеру включу, да, я покажу турніки. Да? Тобто, ну, я думаю, всі бачили. Тобто класичні турнікет або якісь інші засоби для джгути і так далі, для зупинки кровотечі. Далі, засоби зв'язку. Ну, мається на увазі мобільний телефон. Бажано заряджений. Ну, віддалі, хоча б, щоб він був. Ліхтарик. Окремо телефона, щоб був ліхтарик, також бажано. Павербанк.
опять же, для зарядки ліхтарку, телефону і так далі. Ліки за потреби, да, якщо ви вживаєте ліки якісь, і вам треба періодично з якимось періодичним лік вживати, то їх треба мати. Якщо ви ліки не вживаєте, ви здорова людина, то, в принципі, ліки можна і не класти, крім засобів зупинки кровотечі, теж сказав. Враховуючи, да, погодні умови зараз, то теплі речі якісь. Светр, штани, достатньо. І документи. Першочергові документи, тобто паспорт, своя ідентифікація. Це все. Це все те перше необхідне. Я тут не писав ні гроші і так далі. Да? Зрозуміло, у вас може бути декілька тривожних валіз. Я зараз мова йде про тривожну валізу, яка буде з вами завжди поруч. Гроші там і так далі, це ви можете залишати в якихось тривожних валізах, але вона не обов'язково повинна звати завжди, з вами завжди поруч. Для чого ця тривожна валіза вам потрібна? Не дай Боже, да? Опинилися ви в завалі. Що вам треба діяти в завалі? Ну, перш за все, да, якщо ви опинилися в завалі, те саме правило – це не панікувати. Да, взяти в себе в руки, якщо ви в завалі, якщо ви усвідомлюєте, що ви в завалі, то перша хороша новина у мене для вас, то ви живі. Це вже дуже добре. По-друге, ймовірність прильоту другого на цей об'єкт досить невелика. Це друга позитивна новина. Третя позитивна новина. Пожежні рятувальники обов'язково виїжджають на всі вибухи, на всі пожежі і так далі, і вас обов'язково знайдуть і врятують. Тому дивіться, скільки позитивних новин. Але щоб допомогти трошки пожежним рятувальникам, да, треба вам також буде попрацювати. Ну, перш за все, як я вже сказав, не панікувати. Да? Тобто, по-друге, обережно визволити свої кінцівки. Подивитись, да, придавлені, притиснуті у вас ноги, руки, вільно вони рухаються чи ні. Але обережно, щоб не допустити обвалу конструкції інших і так далі. Якщо кінцівки рухаються, все добре. Якщо не рухаються, то намагатись визволити, да, щоб не було синдрому довгого здавлення. Підкопати можливо, да, тому що конструкції будуть як дрібні, так і важкі. Тобто, ну, якщо пліта, звичайно, ви нічого не зробите з нею, а якщо просто на чомусь просіпано, то бажано, да, відкопати свої кінцівки, щоб вони були вільні, щоб був нормальний кровообіг. Далі, обстежити свій стан. Якщо є можливість, да, простір достатньо великий, то включити ліхтарик, да, візуально подивитись, є кровотеча, нема, то відчуваєте ви щось біль десь, чи не відчуваєте. Якщо простір обмежений або ліхтарика нема, да, зламався, бо нема, не залишилось у вас ліхтарика, то просто, ну, візуально себе промацати, тобто, щоб розуміти, у вас є десь кровотеча чи її нема. Якщо кровотеча є, то її потрібно зупинити, да, тому що якщо ми її не зупинимо, ви втратите свідомість, цього допускати не потрібно. Наступна ваша дія – це зателефонувати за телефоном 101 або 112. І бажано сповістити, да, де ви перебували, на якому поверсі, в якій кімнаті, і в якому ви зараз перебуваєте стані. Що ви, у вас там придавлена нога, у вас там є кровотеча сильна і так далі. Або ви нормально, ви просто знаходились на третьому поверсі, в спальні, такого-то під'їзду, такого-то будинку. І рятувальники по приїзду будуть розуміти, де вас краще шукати, щоб знайти вас найшвидше. Якщо ви чуєте пересування, да, людей, рятувальників назовні, да, кличте про допомогу голосом. Ну, кричимо, допоможіть. Не постійно, не історично, але періодично, да, подавати голосом якийсь сигнал. Допоможіть. Я там в підвалі, мене завалило, затисло і так далі. Якщо вас люди почують, вступлять з вами в контакт. Ну, не почують, витримайте паузу, через певний проміжок часу покличте на допомогу ще. Можна також стукати по металевих конструкціях, якщо вони є. Ну, наприклад, батареї. Да? Якщо ви будете стукати по батареях, то це буде чути на весь будинок. Я думаю, всі неодноразово до цього способу прибігали, да, стукали, коли треба було щось робити сусідам, да, дати якусь інформацію. Тобто стукаємо до того моменту, поки ви не будете почуті. Якщо по прибуттю на рятувальники, коли з вами встановлять візуальний або голосовий контакт, да, вони вже будуть вас задавати питання наводячі, на які ви будете давати відповіді. І ще раз кажу, в будь-якому випадку вас рятують. Випадків, коли когось рятували, потім сказали, ми втомилися, більше цього робити не будемо, ми поїхали, таких випадків не було і не буде. Тому якщо ви залишили живі, то все буде добре. Ну, я сподіваюся, це зовсім критична вже ситуація була, я сподіваюся, що з нами таких ситуацій не трапить. Що собою представляє турнікет, да? Але дуже важливим є той факт, як його потрібно скласти. Да? Він повинен бути не в упаковці,
герметичні, да, а вже готові до використання. Чому? Тому що, коли, не дай Боже, у вас буде травма руки і так далі, у вас одна рука може бути травмована, да, ви не зможете його проводити в робочий стан, да, винімати з пакетика і так далі. Да, то він вже повинен бути скручений. От таке кільце максимальне, да, і ну, вкладений гармошкою. Ось таким чином. Плюс оця стрічечка, яка необхідна для написання, да, часу накладання турнікету, повинна бути, да, не в, от в такому стані, як вона в упаковці, да, а переведена в робочий стан. Ось таким чином. Да, тобто, щоб оцей простір був вільний. Щоб потім одним рухом ви могли взяти турнікет, да, і одним рухом його призвести, да, в робочий стан. Ось він знаходиться в робочому стані. І можна вже далі накладати його на кінцівку і так далі. Порядок накладання, да, то в яких випадках накладається? Турнікет накладається в випадку критичної кровотечі. Да, критична кровотеча, кровотеча – це коли виділяється велика кількість крові, да, ну, бажано алого кольору. Ну, колір ви в стресі, в паніці, в темряві, скажімо так, не помітите. Але це кровотеча, яка буде, кров буде пульсувати, да, і досить інтенсивно виділяти. Це не подряпана, не порізне величина. Да, саме інтенсивна кровотеча. В такому випадку накладається турнікет. Якщо кровотеча не інтенсивна, да, ну просто у вас подряпана або невеличкий поріз, турнікет накладати не потрібно, тому що ми можемо зробити лише нашкодити. Да, просто якийсь тампон перекрити або зажати своїми руками і утримувати, да, тобто не допускати цей кровотечі. Що стосується накладання турнікету? Ну, правила такі. Ну, по-перше, треба тренуватись. По-друге, да, накладається він на кінцівку, яка травмована, якомога вище. Да? Тобто, якщо у нас травмована рука, ми не можемо візуалізувати конкретно, де вона травмована. Да? Тобто, верхня частина кінцівки, нижня частина кінцівки. Тому накладаємо якомога вище, да? Ближче до тулуба до нашого. Яким чином накладаємо? Да? Тобто затягуємо на ліпучку і потім оцим от бігунком, да, затягуємо до моменту, поки у нас не припиниться кровотеча. Ну, от ми дивимося візуально, да? Тобто затягнули і потім зафіксували цією стрічкою, написали обов'язково час, коли ми встановили, ну приблизно, коли ми встановили цей турнікет. Тому що час перебування в турнікеті не повинен перевищувати 2 години. І що потім рятувальники та лікарі, які будуть надавати допомогу, бачили цей час, да, скільки пройшло часу. Там, треба вам якісь ліки колоти, яким чином, ну, яких заходів треба в подальшому вживати. Що стосується турнікетів, да, де вони переносяться? Переносяться вони, ну, якщо є бронежилет, в ідеалі це на бронежилеті. Якщо нема бронежилету, то десь у карманах зовнішніх, да, які знаходяться отут на біля грудей. Не всередині, да, в куртці, а на зовнішніх карманах. Ну, нема тут карманів, да, то боковий карман. І далі їх повинно бути турнікети 2. При наданні допомоги комусь ми використовуємо турнікети тієї особи, якій ми надаємо на допомогу. Наприклад, да, ви опинились в епіцентрі, да, вибуху чогось, є велика кількість постраждалих, яким треба надати допомогу. Ми використовуємо, і у них є турнікет, да, при обслідуванні, обстеженні постраждалого, да, ми використовуємо його турнікет. Ваші турнікети, це залишається для вас, не дай Боже, що станеться з вами. Звичайно, да, якщо у постраждалого це пересічний громадянин, да, у нього немає ні турнікету, нічого, у вас є турнікет, звичайно, ну, використовуйте свій. Але в ідеалі, да, використання турнікету тієї особи, якій він належить. Цей турнікет. В принципі, у мене все. Які до мене є питання? Приватний сектор, да? Одноповерхова забудова і так далі. Ховатися так само, дотримуватись правила двох стін. Якщо, тобто, не знаходитись біля вікон. Що стосується погрібів, да? Дуже часто люди ховаються в погріби. Не рекомендував би я ховатись в погріби. Чому? Тому що, ну, якщо завалить вихід в погріб, то вийти звідти дуже складно буде. Ну, якщо ви, да, влаштували погріб, там, можливо, 2 виходи і так далі, то двері в погріб не зачиняти на замок, там, на засов всередині, ні в якому разі. Двері повинні бути відкритими. І бажано
на дверях зовні там написати, або люди знаходяться і так далі. Дати якусь інформацію, що тут є люди, щоб потім рятувальники могли це шукати. І що стосується приватного сектору, як я вже сказав, ймовірність зараз прильоту по приватному сектору, на щастя, не досить велика. Тобто б'ють по об'єктах критичної інфраструктури. А так, в принципі, як приватний сектор, так і висотна забудова, да, дотримуватись правила двох стін. Я думаю, вже кожен у себе в будівлі, помешкання облаштував, да, якийсь куточок більш-менш надійний і там знаходиться. Що стосується погрібів, я сказав. По громадському транспорту. Ну, дивіться, звичайно, кидатись на водія не потрібно, але треба звернутися до водія. Зупиніть, будь ласка, транспорт, ви чуєте, тобто лунає повітряна тривога. Зараз розуміємо з вами, да, і ми зараз проводимо заняття, да, іноді нехтуємо цими правилами, да, ну, тому що вже досить надоїло, да, але мова йде про безпеку. Тому також і водії, да, так, якщо він за сьогодні лунає тривога цілий день, він розуміє, якщо він зараз буде зупинятись, то гроші не заробить і так далі. Тому дуже часто нехтують. Тому просто звернутися до водія з проханням зупинити тролейбус, автобус і так далі, і покинути його. Ви втратите час, можливо, да, кудись запізнитись, але ви у разі, не дай Боже, да, врятуєте своє життя. Тобто підвищити, набагато підвищити шанси на те, що це з вами буде добре. Що стосується турнікету, його можна замінити будь-якою щільною тканиною, да, тобто платок і так далі. Тобто щось скрутити і звичайним олівцем або чимось, да, тобто затягнути це місце. Або жгут, який продається в аптеці і так далі, старий, древній, да, оцей резиновий жгут, який ми намотуємо і таким чином припиняємо кровотечу. Або будь-яке, я ще раз кажу, частину одягу, да, тобто якщо ми знаходимося в місті, да, є велика кількість постраждалих, можемо розірвати, да, відірвати рукав, наприклад, від рубашки, там, від кофти, і цим рукавом затягнути, да, і якимось олівцем, ручкою, да, все це перетягнути, і таким чином припинити кровотечу. Тим паче, що це, якщо це буде відбуватись в місті, да, то швидка прибуде досить швидко, нам на не досить тривалий час треба, да, дочекатися швидко. Ми залишаємося з цим потерпілим, да, надавши йому допомогу, перетягнули, да, спостерігаємо за його станом, спілкуємося з ним, щоб він не втратив тяму, і чекаємо швидко. Прибуде швидка, да, можна сказати, ви не записали, сказали, я жгут наклали там 20 хвилин назад. Кажуть вам дякую, да, вони все зроблять як потрібно, да, і скажуть вам велике дякую. Опять же, панацеї нема. На жаль, якщо ракета потрапляє, то, ну, ви бачите, да, руйнуються всі під'їзди. Але є дійсно, верхні поверхи – це більш небезпечно. Тому що, опять же, ці ракети стосовно Харкова, вони летять по балістичній траєкторії, да, падають вертикально, да, вниз. Тобто потрапляють найчастіше в кришу або верхні поверхи. Верхні поверхи більш небезпечні, нижні більш безпечно. Але є також, не радив би ні в якому разі, виходити на сходову клітину. Сходова клітина – сама хрупка конструкція в панельному будинку. Тобто залишатися треба в квартирі, в тих безпечних місцях. Або вийти назовні будинку. Підвал панельного будинку так само не рекомендовано, тому що вихід з цього підвалу один і може бути завалений. Тому панацея – це найоптимальніше, точніше, це середній поверх, середній та нижній поверх. Хоча, якщо розглядати питання артобстрілу або автоматних обстрілів, да, тобто зі зброї, то нижні поверхи так само це небезпечно. Ну, автоматних обстрілів, на щастя, у нас немає, я сподіваюся, не буде. Що стосується ракетного обстрілу, то краще, да, це середній та нижній поверх. Під час обстрілу дійсно виїзд не здійснюється. Виїзд здійснюється відразу після завершення обстрілу. Ці виїзди рятувальників на сьогоднішній день погоджуються з військово-цивільною адміністрацією. Да, зараз у нас
головними керівниками є військові. Тому, коли дається дозвіл військових, да, виїжджають рятувальні. Повітряна тривога – це одне, але дозвіл – це інше. Тому, як тільки припиняється повітряна тривога, або якщо був ракетний обстріл, да, цей масивний обстріл припинився, рятувальники виїжджають. Більше того, якщо рятувальники працюють, да, вони ж обстріли здійснюються зараз хвилеподібно, да, тобто одна хвиля ракетна, потім інша хвиля і так далі. Да. Коли рятувальники працюють на місці, надзвичайна ситуація на місці події, да, і оголошується повітряна тривога, вони також відходять в безпечні місця, в укриття. Чекають відміни повітряної тривоги, потім виходять, продовжують свої дії. Тому що від того, що загинуть рятувальники під ракетним обстрілом, я думаю, легше нікому не буде. І більше вони користі не принесуть. Тому тут безпека рятувальників, безпека рятуємих, цей принцип дотримується. Тому також ми живі люди, не кіборги, і намагаємось зберегти і своє життя, і людське життя.